Хей, народ! З вами я, Деніс Фрінгі. Ви попали на моє перше відео, яке я запустив на Новий рік. І сьогодні я вам розкажу про всі меми 2016 року. Поїхали! Перший мем, я думаю, всі знають. Опа! А потім ще цей відеокліп, який став мемом. А потім став дуже популярна гра Pokemon Go. Ми шукали покемонів. Класна гра була, поки всім вона не надоїла, і вони її не почали видаляти. Потім був популярний гомункул, який, я думаю, всі робили. Ну, майже всі, я не робив. Сильне заявлення. Перевіряти я його, звісно, не буду. Потім став дуже популярний мем з губкою Бобом, який показував образ якогось дикуна. Ми всі сміялися з фанери Дратуті, які, я думаю, всі вже говорили, всі віталися нею. Дратуті, який був похожий на собачку. А от пам'ятаєте ви пацана в болоті? Також всіх заразив своїм співом містер Дудець. Якщо написати в коментарях «Дякую, містер Дудець», то містер Дудець обдарує вас сильними кістками і кальціями. Шлакоблокували і вжухали. Вжух! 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 І було ще дуже багато мем, яких я вам не назвав. Може, не пригадав, сам їх не видів. Думаю, ви самі мали би знати. Напишіть в коментарях. В новому 2017 році я хочу побажати, щоб реально смішні меми виходили в топ, а дурні якісь такі прості, як... I have a pen, I have an apple, apple pen. Типа такі. Ну ось і все, з вами був... Деніс Фрінлі, підписуйтеся на канал, скоро вийдуть нові відео. Пока!